Колишній командувач НАТО закликав надати Україні винищувачі МіГ-29 та F-16. Танки поставлять, самоліти поставлять, все поставлять. Генерал Джеймс Таврідіс вважає, що союзники мають надати Україні бойові літаки. За його словами, МіГ-29 можна поставити напряму з Польщі, і українці знають, як ними керувати. Щодо другого типу літаків, то українські пілоти могли б досить швидко навчитись ними керувати. Він також назвав постачання західних танків в Україну критично важливими. Цей вид озброєння українських військ є важливим для наступу, незалежно від того, з якої країни НАТО прибули танки. Але зараз дуже цікаво, мені самому хочеться подивитися, чи припиняться оці масовані ракетні обстріли. Тобто це буде означати дійсно, що Суровікіну сказали все, достатньо твоїх оцих армагедонів, тому що вони, ну, зрозуміло, українці виключають світло, але це не впливає на поле бою. А з іншого боку, Герасимов і його генерали, традиційні генерали, скажімо так, які готувалися там на традиціях холодної війни, можуть зараз дійсно запропонувати Путіну таку традиційну велику операцію, ну, на кшталт знову стрибка мангуста, те, що ми казали, це теж будуть ознаки. Якщо вони знову почнуть активно нарощувати, наприклад, сили в Білорусі, зразу буде зрозуміло, що вони пішли якраз по концепції повторення якогось стрибка мангуста, можливо, з більшими силами. Тобто вони, наприклад, зможуть запропонувати Путіну, давайте 500 тисяч зберемо і спробуємо ще раз. Звісно, це буде вже не така операція там на 3 дні Київ взяти, але в будь-якому разі спробуємо хоча б там відрізати українські війська від постачань, тобто якось провести операцію на Західну Україну, або, можливо, спробувати прорвати фронт дійсно на Донбасі. Тобто будуть ознаки, якщо ракетні обстріли припиняться, такі як були, коли через кожні там кілька днів наносилися по ракетні удари 100 ракет різного характеру. Тобто це буде означати, що дійсно Герасимов запропонував новий план, але в будь-якому разі для його підготовки треба, ну, мінімум 2 місяці. Тобто мобілізація, вона йде, але вона має бути набагато інтенсивніша. Зараз, сьогодні, наприклад, пішла інформація, що в них скасували навіть бронь для там батьків з трьома дітьми. Тобто це означає, що Путін знову буде намагатися забирати всіх, кого можна. Слава Україні! Героям слава! Росіяни вже 5 місяців, як ламають зуби об Солодарі Бахмут, поклали там вже близько 20 тисяч своїх вояків. Це за даними Подоляка із Офісу Президента. І наші підрозділи продовжують тримати місто, попри все, от буквально щойно подивився звернення командира групи аеророзвідки «Птахи Мадяра», власне, до українців, який написав, що досить підтримувати АЧІ і пропаганду російську. Ми над центром міста. Але, тим не менше, росіяни вже от кілька разів язиком взяли Солодар і Бахмут. І схоже, що на тлі цієї нової мобілізації, яка у них вже фактично почалася, їм потрібні хоч якісь політичні плюшки для того, щоб якось мотивувати своє населення, щоб, от, не знаю, якось заохотити знову ж таки йти їх воювати проти України. Бачите, тут мова йде, напевне, не стільки про заохочення йти воювати, скільки про прагнення виграти час. Виграти час, скувати наші війська ось цими, власне, безперервними атаками в районі Бахмута, Солодара, покласти там тисячі чи десятки тисяч вагнерівців, яких не шкода, і за рахунок цього виграти час для проведення мобілізації і бойового злагодження тих же самих чмобіків, так, щоб не допустити проведення, от власне в цей період, українськими військами якоїсь великомасштабної наступальної операції. Тобто це таке намагання росіян, пане Андрій, це таке намагання росіян перехопити оцю стратегічну ініціативу, яку наша армія після Херсону, після Харкова отримала? Це намагання купити час ціною життів ось цих, власне, вагнерівців. Я, принаймні, так мені от видається з тієї інформації, якою володію, і з того, що я бачу, оскільки
Бахмут, Солидар, вони ну не є надто якимись визначними стратегічними пунктами з точки зору росіян. Політичне значення вони мають, так, бо це ще один крок до очікуваного ним виходу чи омріяного ними виходу на границі Донецької і Луганської областей, як вони це говорять, республік, так, тобто на адміністративні межі цих областей. А поряд із тим, можливо, тут відіграє роль і певна внутрішня політична боротьба в російському керівництві. Пригожин і з Кадировим з одного боку, Шойгу, Суровікін, Герасимов з іншого боку. Тобто формальна армія і неформальна армія. Так? От. Ну, але все-таки те, якщо говорити про якісь раціональні розрахунки, то єдиний раціональний тут розрахунок може бути в прагненні, власне, виграти час. Ну, дорога ціна, в принципі, хоча, зрештою, росіянам самим визначатися, куди гарматне м'ясо, в якій кількості направляти, але фактично 500-700 голів кожного дня класти, це фактично батальйонна тактична група в повному складі. Щодня на цьому напрямку просто от множиться на нуль. Такими темпами вони ж тоді, не знаю, там цих мобіків, яких вони набрали там 350 тисяч, 250 тисяч, вони ж їх уграють буквально там за 3-4 місяці. Чи їм оцих 3-4 місяці якраз і потрібно? Власне, для підготовки великомасштабної стратегічної наступальної операції від початку оголошення мобілізації потрібно десь так, грубо кажучи, півроку. Якщо стиснути максимальну підготовку, то 3-4 місяці можна вкластись. Тобто, теоретично, можливо, от саме цей час їм і потрібен. Ну, будемо сподіватися, що наше командування і наші союзники чудово розуміють це і, відповідно, не дадуть їм цього часу. Ну, але для того, щоб підтримувати такий темп в наступальних операцій, які ми спостерігаємо зараз в Солидарі в Бахмуті, це потрібна якісна логістика, це потрібна велика кількість боєприпасів. Це те, власне, з чим зараз у росіян з'являються проблеми. І такими темпами вони фактично свої там ресурси можуть спалити ну, дуже швидко. Вже зараз ходять по світу, побираються, дайте нам боєприпаси. Ну, спалять, та й добре. Фактично, вже зараз добова витрат артилерійських боєприпасів в них знизилась в рази порівняно із кінцем весни і літом цього року. Ну, добре, хай спалюють, хай витрачають свої ресурси, а відповідно ми будемо отримувати допомогу від наших союзників. І знову таки те, що я вже неодноразово підкреслював, що все-таки в нас використання артилерійських боєприпасів, воно суттєво розумніше завдяки нашій системі розвідки, цілевказання, завдяки тій же самій автоматизованій системі Крупива. Тобто вирішується вогневі завдання значно меншу кількістю боєприпасів, ніж це потрібно росіян, так, щоб вирішити аналогічне завдання. Відповідно, тут за рахунок цієї якісної переваги ми і повинні перемогти. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.